Згадайте, будь ласка, те, що мені не згадували. То було ще до 39-го року, десь може в якомусь 37-му, 38-му році, може і трошки скоріше. То була голодовка на Східній Україні, люди вмирали. І тут товариство, українське товариство на своєму зібранні, де татко був також, на своєму зібранні прийняли таке рішення, щоб по Тернопільській області дати таке гасло, щоб допомогти українцям, та не тільки українцям, а всім зі Східної України, бо там голод. Ну, господарі тоді були як господарі, дійсно господарі, мали всього багато. І щоб все, шпір, ну то млин шпір, тут за мостом. Шпір – це власник млина? Так, так. За мостом біля політехнічного? Так, так. Там? Мост, ні, тут на Галицькій. І якщо входимо під міст, зразу от, направо? Його вниз, от, по Сінкевича, і міст, і направо, там де зараз ресторан, той старий млин. Там десь в тому секторі? Так, то є, то шпіра, то млин шпіра. Шпіра. Про штекеля. А він там склади великі. І тоді оте гасло пішло по всіх селах, по обмінах. І люди почали звозити до Тернополя ті всі продукти. І вже татко каже, що шпір вже каже, що вже нема. Треба вже рихтувати і їхати. Тоді вони, ото був перший той обоз, який вони організували. То татко казав, що більше як кілометр був того возу. Чим везли? Що це? Це залізниця? Возами. Возами? Возами туди, машини були, такі вози. То так з кожного, ну, певно, що десь там Щуркова і далі з Борщівщини, то їх не брали, бо то далеко, а з навколишніх сіл. А продукти привозили зі всього, та привозили, вже сказали, досить не везти більше. То везли так. Везли муку, везли крупу, везли збіжжя, везли сало солене, везли бринзу. Ну, сир такий вже зроблений, що, щоб він не псувався. Одним словом, яйці. Все то везли і то вже все до Шпірова. Ну і тоді вже сказав Шпір, що вже треба, напевно, давати гасло, щоб господарі, ну, всі нараз ні, а так, я знаю, скільки там був, ну, татко казав, що той обоз тягнувся, ну, більше як, ну, до півтора кілометра. Так, фіра за фірою, і так, 10 і один старший, 10 фір і один старший. Ну, і татко поїхав так само. Не один татку, там багато було фір тих, наладованих повністю всім, всім, і хліб печений, і все, і, ну все, люди так несли, що то страшне. І з міста більше гроші давали. Угу. Ну от за гроші я вже не знаю, я за гроші не знаю, я тільки знаю за той обоз. І вони поїхали під Волчиськ до границі. Під'їхали, ті всі з тих сфір старші поскакали і пішли до пограничників. А ті, каже татко, з такими гверами, з такими вошпіками, тими багнетами на кінці гвера, угу. І так от до них. А вони кажуть, то ми до вас з хлібом, а ви до нас зброєю. Ми привезли, ви організуєте тут. Підводи будуть під'їжджати, а щоб у вас чи на машинах, чи на чим, щоб ви то забрали в нас і роздали людям. А зачем? Кажуть, що представники, як зачем? У вас же голод. Ми ж знаємо, що і світ знає про те, що в Росії голод. У нас немає ніякого голоду. Повертайте, бо будемо стріляти. Ну, понаставляли гвери і все. Зачинають просити.
Ну, візьміть хоч трошки щось, та візьміть хоч для себе, то ви ж не маєте що їсти, то важливо. У нас все є. То мама все сміялася, що у нас все є, та є, вона все повторювала. От, і все. І вони повернули. Перші повертаючи, так, ті, що були, перші були в стані, так, вернувся до Тернополя і далі до Шпіра. Ну, то потім роздали по тих сиротинцях, по шпиталях. То просто то нічого ще не змарнувало, то все було використане. Але отакий був цей. І то, бачите, ніхто про то ніде не напише. Ніхто не згадає. Тільки... Я чув про ініціативи, але ви буквальний випадок згадали, а я не знав про то. От. І каже, що ніхто, ну то що, не лишилося, не пам'ятають того люди, чи що? Що, тільки я пам'ятаю. Та ж то було ще дітей багато, які батьки тим брали участь. Чи, по селах, то як то? То не могло не говоритися. То було, то розголос був дуже великий. Бо то ж, то рятували, то ніби не одну сім'ю би врятували, якби вони прийняли. Та то не був кінець. То щось ще в Шпіра полишало ще на пару тих обозів. Пані Ірино, чи робилося до війни між українцями, які мешкали в польській державі і в Росії, якась різниця? Тобто розуміли, що є українці, які живуть тут в Тернополі, наприклад, і є українці, які живуть на сході України? Ну, певно, що так, різниця була. Ну, що яка вона? Ми були люди релігійні, ми були люди виховані в культурі. А там то нічого того не було. То була різниця дуже велика. А розуміли на тому фоні, наприклад, ризик того, що це без культури, як ви кажете, в разі об'єднання, бо все-таки, ну, з спогадів вашого батька хотіли, тоді мріяли про незалежність України, що то буде мати такі наслідки страшні? Як то собі пояснювали? Ну, тобто розуміли, що українці мають бути разом, але що ті українці трошки інші. Так, не трошки інші. Ну, я так дуже... Абсолютно інші. Абсолютно інші. Кажу. Ну, як ставилися? Тобто, ну, я розумію, допомагали, щиро хотіли. Було тяжко. Було тяжко, тому що тут то вийшло так, що вони, ніби вони прийшли, ми всі є не українці, ті, що тут на Заході. Ні, вони нас за українців не визнали. Вони є українці, бо вони з великої України. А ми то таке щось. Знаєте? Чому тоді на цьому фоні наші тягнулися до великої України, якщо вони розуміли, що там це не сприймається? Ну, бачите, як велика Україна, то є велика Україна. Ми знали, що то є, що то не то, що то є кусочок тої Західної України, то є все. Але як там стільки років вже панувала та московщина, то що, яке могло бути виховання, яка могла бути культура і взагалі? Та ніякої культури і ніякого виховання. То був настільки дикий наріч, що вам трудно то все навіть представити. Як вони прийшли до Тернополя, то люди то одно за другим дивувалися. Скажіть, будь ласка, чи не виникало між людьми все-таки думок, що може і не варто об'єднуватися, якщо така різниця? Певне, що так. Певне, що так. Тобто уявляли собі незалежність українську якусь тут в такому локальному вигляді в Західній Україні, сучасній? Так. Mm-hmm. Ото є осередок, тут на Заході, осередок всього українства. І лишився так до нині. Що, ви бачите українців на Східній Україні? Ну там бачу, але дуже настрої такі. Одиниці, моя дитинка, одиниці. А що вони виховані на Сталінщині, то що вони можна...